Непорозуміння змарув, попит на лободу та заливаку. Нікому не потрібний заливако. Є про що поговорити, тож чая, чая, кава. Знову я це кажу. Я на минулому тижні вже заговорювався: чая, кава, Мені вже треба брати цей псевдонім творчий, а не безпал Значить, чай, кава. Розпочинаємо новий ефір, порцію пліток. Ваш новини, що Гардеді 24 на 7 про головні події зі світу шоу бізнесу. Ви знаєте, по добрій традиції треба підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. Вподобайка. І найголовніше коментар для просування цього ролику. Адже алгоритми Ютубу щитують коментарі, вподобайки, репости, скільки ви дивитесь цей ролик і так далі. І це дуже допомагає. Тому що монетизація на Ютубі українському зараз надзвичайно низька і робота ваших улюблених блогерів обезцінена. Ну що ж, нагадую, у нас пліткова ком'юніті, маємо право на свою авторську думку суб'єктивну, тож не треба на нас ображатись. А ми розпочинаємо новий відос Поїхали! Безпало м'юзік, розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку. Та підписуйся на канал. Ох, я сказав, що з'явилась Марув після мовчання, що вийшов з нею радіоефір, опублікував це відео, це підхопили ЗМІ. ЗМІ я вам щиро вдячний за те, що ви дивитесь наш канал, за те, що ваші редактори відслідковують, що ж ми ж випускаємо, про що пліткуємо, але. Але треба уважно готуватись і уважно дивитись матеріал, тому що зараз працюється джинса неякісна, жовта преса. Мені. Скинули матеріал, і я трішки неправильно зрозумів трактовку. І цей ефір Марув був все ж таки до війни. Марув продовжує мовчати і ніяк не коментувати події в Україні. Але при цьому вона не виїхала з України, вона знаходиться в Києві, вона народжувала в Києві. Ну, ситуація взагалі досить неоднозначна, тому я навіть не знаю, як відноситись до Марув поки що більше негативно, ніж позитивно, тому що вона не заслугувала взагалі якогось позитивного відношення до себе в даному контексті. Але коли ЗМІ про це пишуться, це дуже активно шериться, там відповідає вже Леся Нікітюк в Сторіс. Ну, як би окей, але помилившись, я перепросив своїх глядачів і через один там чи два випуски. Зробив заяву, що, вибачте, я неправильно страктував події, бо неправильно зрозумів. Таке інколи буває, бо дуже багато цих новин. Ця новина стрічка просто женеться, і ти не завжди встигаєш максимально ретельно все вичитати і зрозуміти до кінця. Я людина, така ж сама, як і ви, можу помилятись. тому. Улюблені змі. Якщо ви пишете якусь статтю, берете інформацію, просто уважніше трішки дивіться. Це рідкість, дуже велика рідкість. Я розумію, що ви зробили, підхопили це, тому що це рейтинги, тому що це спрацює. Глядач зайде клікабельна назва. Але давайте не займатися дезінформацією. В період війни це настільки не на часі, настільки неправильно. Тож, будь ласка, перевіряйте, або якщо є запитання, напишіть мені в директ інстаграму. Я з задоволенням відповім. Але давайте не йти в цей треш. І дякую нашим підписникам, що. Відстежують, дивляться, пишуть мені про нагадування в змі мого імені, нашого з вами каналу. Тому що я не встигаю це все дивитись. І саме завдяки вам з'являються ось ці, знаєте, ось ця посмішка на моєму обличчі, коли я бачу: о, безпала м'юзік, згадали в пресі. Це приємно. А, я ось так відношусь до даної ситуації, можливо, ви не погодитесь, будь ласка, ваші розмірковування. <різь> а ось це виступ у Кіпрі Світлани Лободи. Корпоратив, але при цьому вилучені кошти підуть на допомогу відновлення ірпеню. А, дивіться, як цікаво складається Лобода. Українці багато хто не пробачив її, росіяни зрозуміло закрита історія. І взагалі здавалось би, що кар'єра Світлани вже закінчена. Але за 5 років роботи в Рашці та взагалі по СНД колишньому Лобода сформувала цю базу клієнтів, які замовляли, замовляють і будуть замовляти її. Тому, перед тим, як ви цькуєте, Лободу і кажете, яка вона? Ух! Давайте подумаємо. Саме завдяки тому, що в неї з'являється багато концертів. Там трішки гроші, там, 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 там збирається хороша, солідна сума, яка йде на відновлення ірпеню. Я зараз Ірпеня, перепрошую, я зараз не відбілюю Світлану, мені ніхто ні за що не платив. Це моя от, авторська думка, це моє відношення до складеної ситуації, складеної правильно. До, до даної ситуації, окей, давайте так краще. Не треба мені тут вигадувати зараз якихось теорій та проводити розслідування. Я кажу, як відчуваю, і інколи помиляюсь, не помиляюсь, кажу суб'єктивно з емоціями, кажу об'єктивно. В мо... Я жива людина, така ж сама, як і ви. Тож, будь ласка. Якщо ви навіть не згодні зі мною категорично, ви завжди можете про це написати, і я з задоволенням вам відповім, тому що я читаю усі коментарі. Тому, на мій погляд, чудово, що Світлана працює, що в неї багато роботи, і завдяки цьому є можливість допомагати рідному місту, в якому вона виросла, в якому вона формувалась, і якому наразі допомагає. Тому. Це не Макс Барських, який там виступав у Нью-Йорку, слился і дальше на чилі, на Рослабоні. Ну, я не знаю, взагалі до Максима, у мене якесь зараз трішки розчарування пішло. Але це таке, це моя думка. Тому погоджуйтесь, не погоджуйтесь, будь ласка, коментуємо. Майоріють заголовки, Михайлу Заливаку з 11-го сезону Холостяку. Значить, знову таємно зійшовся з Ганною Богдан. Серйозно. І Хто не в курсі? Ганна Богдан це переможеця 11-го сезону Холостяк. І Кому це потрібно? От я розумію, що змії хочуть писати, їм потрібно, бо немає якихось яскравих заголовків, нема про кого зараз говорити. Більшість зірок повиїжджали. Але хто такий Міша Залівако? Колишній тренер «Спортлайфу», якому ви вигадали імідж успішного успіха, як я це називаю? Ну настільки, ну настільки не цікаво, настільки. Прісно, сам Михайло прісний чувак, і спостерігати за його життям, ну я дуже сумніваюся, що це цікаве заняття. І що українці, масово там бачивши в контексті війна, тут заливаку, і всі такі, о, подивимось, що там у заливаку. Да не цікаво. Напишіть про когось достойного, про когось кльового. Нехай не буде таке велике охоплення, нехай не буде там якогось хайпу, але ви будете займатися добре, правильним ділом. А то. Ну, дивишся, на Заливаку і Богдан, ну що? Ну і окей. Кому вони цікаві? Може, є там якась шалена фанбаза, я, я не знаю, але я такого не, не помічав, от реально. Тому, якщо ви відноситесь до фанбази дуету Заливако Богдан, велкам. Поставте плюсик, розкажіть, бо я такого не бачу. Тому. Трішки сумно, що в інформаційному просторі ну, навіть вже такі теми підіймаються і про таке пишуть, бо нема про що говорити. Ну, може, може, не правий. Коментарі, коментарі. Будь ласка, ваші думки. Ну що ж, друзі, я вам щиро вдячний за перегляд. Ось такі у нас новини сьогодні. Не прощаюсь, кажу до зустрічі. З вами не ваш новини, що гардеді. 24 на 7 пліткуємо, про шоу бізнес. А, зберігайте себе, зберігайте себе, свою молодість, господи. Заговорююсь. Зберігайте, чому слово зберігайте, я хочу сказати. Що ж таке? Залишайтесь в безпеці. Це найголовніше на сьогоднішній день. Слава Україні! Разом до перемоги. Інтриги плітки та секрети зірок ми знайдемо усе, що вони приховують від нас, гарячі новини та події українського і світового шоу-бізнесу. Безпало пало Мюзік розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став подобайку та підписуйся на канал.